У Токіо за медалями. В Олімпійському будинку Дніпра символічно провели дніпровських спортсменів на Олімпійські ігри. До української збірної потрапили 9 спортсменів Дніпропетровщини. Вони представлятимуть 6 видів спорту – бадмінтон, фехтування, плавання, легка атлетика, теніс і тхеквондо. Який настрій у наших олімпійців напередодні головного старту чотириріччя, знає наш В'ячеслав Куліш. Дніпровський фехтувальник Богдан Нікішин – найбільш досвідчений та титулований спортсмен дніпропетровської команди олімпійців. Для нього Олімпіада у Токіо стане 4-ю. І олімпійська медаль – це єдине, чого не вистачає в його скарбниці нагород, каже чемпіон світу і заслужений майстер спорту України. Проделана велика робота, весь план спортивних мероприятий виконаний, вже практично тренувок, та толком ніяких особих не буде, небольшою там збором. 5-дневний буде перед Токіо в Хіті, в місті, неподалеку від Токіо, і потім виступлення. Вся команда вроді готова, настроєння у команди нормальне, готові виступати, готові показувати, на що ми способні. Вистачає мотивації і у найкращої бадмінтоністки країни Марії Улітіної. На своїй вже другій олімпіаді спортсменка планує виступити не гірше, ніж 5 років тому у Ріо-де-Жанейро. Не лякає Марію і відсутність через ковід болівальників на трибунах. Каже, відчуватиме їхню підтримку і на відстані. Зараз у нас усердна підготовка, у нас збори проходять тут, на олімпійських резервах. Поэтому огромная мотивация и желание показать, что мы можем. А раньше это было бы сложно, но так как последний год, в принципе, те турниры, которые у нас проводились, они были без зрителей, тот же чемпионат Европы в Киеве, который проходил в этом году. Поэтому мы уже как-то привыкли и привыкли ощущать поддержку от болельщиков віртуально. Дніпровський тренер Андрій Старков буде на Олімпійських іграх арбітром. Він перший українець, якого за 13 років обрали суддею. У Токіо він судитиме поєдинки з тхеквондо ІТФ. Це честь і в той же час велика відповідальність, зізнається рефері. Для мене це теж так же дуже важливо. Моя мечта як спортсмена не осуществилась. Я не зміг виконати олімпійський норматив і попасти на Олімпіаду в Лондон. І вот после этого как бы я подумал, что можно попасть и с другой стороны, пробовать. И вот как бы на данный момент какое-то продвижение к цели уже есть, и это не может не радовать. Ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо вибороли 9 спортсменів Дніпропетровщини. Перед важливими стартовими їх прийшли підтримати і наші олімпійські чемпіони попередніх років. Переможцю Олімпіади 1976 року у Монреалі з важкої атлетики Юрію Зайцеву є кому передати свій багатий досвід. Найголовніше – це впевненість і спокійствие. Несмотря ні на що, робити свої результати, свої кілограми, свою там показати боротьбу, фехтування. Саме головне – це зробити своє діло. На Олімпіаді наші спортсмени виступатимуть в 6 видах спорту. Окрім Нікішина та Улітіної, честь України захищатимуть плавець Денис Кесіль, тенісистки Людмила і Надія Киченки та легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан і Никита Нестеренко. Наразі всі готуються до змагань за індивідуальним графіком. До Японії вони вирушать 16 липня. Олімпіада стартує 23 липня і триватиме до 8 серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».